Сателітний центр гемодіалізу відкрили в Віршавській райлікарні в оновленому приміщенні терапевтичного відділення. Палати вже оснащені надсучасними апаратами, що забезпечують роботу нирок у пацієнтів. Був один, треба було їхати в Ужгородську лікарню, два було, чи в Мукачівську лікарню, все. А решта, попробуйте добратися з Воловця, з Міжгір'я, з Березного, з Рахова і тому подібне. Зараз всі мають локальні пункти. Центр, який запрацював в Віршаві, став 9-м в області, а добиратися раніше на процедури в сусідні райони по декілька разів у тиждень було і справді важко, кажуть пацієнти. Знаєте, що добре? То кожен другий день треба їхати вибирати. Особливо тяжко літо, бо вона зимою морози. Там тільки два апарати такі. А другий такий старий, 2010 року. Там треба було три зміни, там три райони були. Бараївський, Виноградівський, Шацький. Процедура, яка забезпечує очищення крові від токсинів та інших шкідливих речовин, триває 4 години. Наші пацієнтів не працюють нирки, ніякої функції вони не виходять. Все, що вони їдять, задержується, їдять, споживають, все задержується в них в організмі. І завдяки цьому апарату штучної нирки пацієнти підтримують своє життя. Три апарати в нас поки що, в майбутньому казали, будуть розширювати нас. У нас 9 пацієнтів, на кожну перші три ранком, потім на обід, перезмінка 12 годин. І теж кожен по 4 години. Кошти на ремонтні роботи сателітного центру гемодіалізу виділили з району, а самі апарати привезли з області.